Яке мені казати слово? Що мовити? Коли горить українська хата, знову змова і блазень душі нам ятрить. Коли зерно вивозять щедро, і друзі, і недруги, проте їм платять ті ж, що у могилах копають душі, все святе. Знов іздалека розірвалося, і димом душу затягло. Якась дитина заридала, бо мами більше не було. Був тата, крила обпалила, навіки проклята війна. Якби ж усіх кнурів могилу сховала мари пелена, якби ж у вас горіли хати і випеклися у вогні, ще буде вам за тую мати, бо доля ваша як свині.